На Росії розпочались заходи з локалізації виробництва артилерійських порохів з власної сировини, щоб уникнути залежності від зовнішніх поставок. Про це інформує Бекхан Оздоєв, індустріальний директор комплексу озброєнь, боєприпасів та спецхімії Держкорпорації «Ростех». За словами Оздоєва, минулого року підприємства корпорації почали промислове виробництво пороху з альтернативних видів сировини, таких як деревна та ляна целюлоза. Тести та практичні стрільби підтвердили, що такий порох є ефективним, як традиційний. В Росії немає дефіциту деревини. У майбутньому частка нової сировини у виробництві порохів може сягнути 60-70, зазначив він. Однак, згідно з торговельними даними, Росія все ще високо залежить від імпорту нітроцелюлози, головного компонента артилерійських порохів. Відповідно до звіту видання The Wall Street Journal, імпорт цієї продукції зріс на 70% у 2022 році, коли розпочалося російське вторгнення в Україну. За даними до середини 2023 року, вже було ввезено майже 3039 тонн, що майже вдвічі перевищує обсяги 2021 року. Після початку війни Європейський Союз та США ввели санкції проти Росії та обмежили продаж пороху, але Китай замістив ці поставки. Однак навіть ці поставки можуть виявитися недостатніми для потреб РФ через загальний дефіцит порохів на світовому ринку. Це може стати додатковим аргументом для зростання виробництва власної сировини, покрім наміру позбутися залежності від іноземних поставок. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!